Благоустрій обличчя громади вважають чиновники Іршави. Саме розгляду цього питання приділили велику частину сесії Іршавської об'єднаної громади. Передусім депутати погодили виділення коштів на ремонт доріг та оновлення закладів соціальної сфери. У зв'язку з тим, що непогано попрацювали по бюджету, було перевиконання 760 тисяч гривень, їх безумовно треба було розподілити і треба було дати на ті об'єкти, які потребують негайної оплати. Наступне питання на розгляді – оновлені правила благоустрою. Невдовзі в Іршавській ОТГ посилять відповідальність підприємців за дотримання порядку на своїй території. Рішенням сесії розширили також і коло осіб, що матимуть право складати адмінпротоколи на порушників правил благоустрою. Там, де не будуть допомагати попередження, бесіди, дружня порада, штрафи за неприбрані прибудинкові території, штрафи за відсутність смітників біля об'єктів, наприклад, господарювання будь-якого. Добру годину присвятили земельним питанням, після чого зупинилися на бюджетних. Жваву дискусію викликало рішення щодо виділення премії працівникам апарату Іршавської ОТГ. У свою чергу керівництво відмовлялося від одноразової премії, але радило виділити її іншим працівникам. Є 30 або скільки то працюючих у міській раді. Я думаю, що то є неправильно їх лишати премії. Кілька разів його взагалі планували зняти із розгляду. Ні, я знімаю це стояти. Не буду ставити, як головуючий. Так, далі ми не будемо премію ставити. Три рази це питання ставили на голосування та врешті-решт погодили. За словами депутата Юрія Примича, що утримався від голосування, апарату Іршавської міськради не для того піднімали заробітну плату, аби виділяти кошти на преміювання. Ми розмовляли, коли приймали про заробітні плати. Ми питали міського голову, ми питали секретаря, ми питали людей, які працюють, що давайте ми вам піднімемо нормальні заробітні плати, щоб не давати ці премії, щоб раз у рік не кидати як подачки. Ми підняли їм процентовку від 20 до 100%. Якщо оклад рядового працівника складає там 3200, ми йому б надбавку зробили 100%. Значить, виходить 6400 плюс відрахування там 22 чи 23%. Получається теж близько 5-5,5 тисяч гривень. Наостанок депутати внесли пропозиції щодо облаштування скверів біля будинку культури міської ради та скверу афганців.